І так, у нас сьогодні. Щось хочу вирішити, засити в світанні. Така ось монетка. Ведмідь бурий. Така сувенірна монета. Всі, хто колекціонує, знають, що онлайн замовити вже не можна. Я також не замовив її онлайн. Тому і в банку, не маючи часу, я призивав продаж. Тому звернувся до аукціону Юліті і придбав дану монетку. Ось сувенірні упаковці. В описі ви зможете побачити, за яку ціну я придбав. Ось. Так, скажу, що зараз в неї дана риночна стоїмість цієї монетки приблизно 500 гривень. Придбав я, ще раз скажу, посилці в описі, я вже, чесно говоря, сам не пам'ятаю. Можете перейти і подивитися, якщо ви якусь монетку прозвили. Так може, можна сказати, зараз. За відсутністю часу не придбали, можете звернутися на аукціон і придбати таку монету. Ось така шикарна монета. Ось дата введення в обіг даної монетки 29.07.22 року. Мало вона випускатися раніше, але, як ви знаєте, за війну в Україні монетка випустилась набагато пізніше. Тираж даної монетки 20 тисяч штук, в принципі, тут у нас написано. Тут, кстати, тираж 40 тисяч штук. Ось по програмі. Звідки я читаю, в принципі, 20 тисяч написано тираж. Не знаю. Тут написано 40, там написано 20. Чи помилка, чи не помилка вам. Ось така цікава деталь дані монетки. Монетка така дуже гарна, але великий мінус для Національного банку, що нема онлайн-замовлення. Тобто не можна замовити, а тільки в, так сказати, як кажуть, народів перекупів. Також в банках перекупів. Ну, на це потрібен час. Якщо у людини немає часу, так що приходиться купляти в інтернеті, платити за пересил. Ось і виходить це двійна націлка, націнка. Ви знаєте, що попередня монетка вийшла у нас з цієї серії «Флора і фауна». У мене в описі, у мене є відео. Ось. Бачите, роздрібна ціна даної монетки коштує 139 гривень була. Ось, так розумію, в банках, ну плюс-мінус, там 200, я думаю, з чимось воно в банці, банку коштувало. По факту її купляють люди за 500 гривень. Хто хоче для своєї колекції таку монетку з чудовим кольоровим зображенням. В принципі, про неї розказувати немає що. Багато в інтернеті. Хто цікавиться, може прийти. Ну, ось така ось монетка йде до мене в колекцію. Так що, кому цікаво, ось можете переходити і на аукціон Violet і купувати різні інші монети. Там також я торгую. Все там добре. В принципі, проблем доки не було. Так, ведмідь бурий, який через 100 років від сутності з'явився тут знову і в останні після аварійні десятиліття. Як ви розумієте, це йде мова про Чорнобильську зону, де були багато заселень, але після катастрофи місця здичавіли і з'явилися ведмеді. На цьому наше відео завершуємо. Ось такий ось короткий огляд по даній монеті. Всім дякую, до побачення і до нових зустрічей.